Як ми працюємо, що ми робимо, це буде показано в нашій презентації за якусь хвилю. В тяжких умовах нашого суспільства. І ми, власне, вирішили представити вам, до вашої уваги, як ми працювали. Дорогенькі оселятка, так по-сімейному. Ви знаєте, хто був, жив чи працював з оселею, він інакше вже не може. Він прикипається до людей і, напевно, ця самовіддача, ця співпраця, те, що згадувала пані Наталя, що нема працівників для мешканців, а є спільна праця. І цей досвід, який я отримав тут, будучи в оселі, я його стараюся і мені це допомагає зараз в роботі. Тому що лише в якихось спільних справах, спільних намаганнях, зусиллях, не що ти керівник, і ти там махаєш шаблею, палицею, а разом спільно можна вирішувати якісь справи, що робить і оселя, завжди робила і робить і це. І сьогодні, як казав отець, ми святкуємо велике свято, стрітення. І ми знаємо із історії цього свята, що старий справний Симеон дуже часто стояв на порозі Єрусалимського храму, і десь дивився вдалечінь, мов би щось виглядав. Моя друга сім'я. Оселя – це велика сім'я, яка тебе завжди підтримує. Завжди зможе допомогти в якусь погану. Преподавці, моя сім'я. Всіх дуже люблю, поважаю, ціную всіх. Працюю, стараюся дуже. Дав мені шанс встати на ноги. Я стала людиною. Бо я хотіла змінити життя. І я дуже вдячна нашій Олесі за те, що я лишилася жива, якби не вона, і знаменитого містечка. Ми спільними зусиллями є зараз відомо, хоча це не є робота одного дня, тому що є зацікавленість, є бажання, думаю, на все получиться. Другу сім'ю. В оселі я одружилась. Я не був шлюб. Людина може часом зробити помилку в житті, або через певні якісь причини опинитися на самому дні життя, а потім мати силу піднятися. Я дуже рада, що життя звело мене так, що це був 2008 рік, я перший раз попала до спільноти. І я, напевно, там завдяки Гаї. Я не знала просто. Ані за ніч.